Ми зараз на 31-му блокпості. На цьому блокпості стоять бійці Нацгвардії, хлопці з Вінниці. І це останній блокпост в тому напрямку по трасі на Бахмутку. За ним має бути 32-й блокпост, але перед ним стоять, на жаль, вже сепаратистські блокпости. Вони поставили свій блокпост між двома блокпостами української армії. І, власне, хлопці на 32-му блокпосту знаходяться в оточенні, і до них не можна дістатися. Ми чекаємо зараз машину із загиблими звідти. Сепаратисти обіцяли їх віддати. Половина передають один-два на самому ділі, то не один-два, а тут десятки, а не один-два. Керівництво мало забирати їх звідти, а війська вводити. А потрібно їх звідти забирати просто напросто. Не перебили всіх, вони так і потроху і всіх і до нас все набігли. Наша той блокпост, якщо ти дорогу не контролюєш. Скільки вони можуть пройти? Тиждень-два. І по 6... Чи країні потрібні герої? І 100 чоловік для... за що? 100 чоловік. Действительно, ну кожен день договорюють, говорять, що відправляють нам машину, да? Ясно, да, відправляю, там воду, все. Но все прекрасно знають, що це все, вона не доходить. З любої сторони, з якої не приїжджають, ну, надо отдать им должное, они адекватные, да, оппоненты, да, сепаратисты. Они все эти машины просто-напросто разворачивали обратно, не брали ни в плен, ничего. Машина приходит, они ее развернули, машина ушла обратно. А начальство отрапортовались, все, мы отдали. Ну, благо, вчера они нам пропустили на 100 с чем-то, на 100 с лишним человек 200 литров воды. Мешок макарон, пару мешков хлеба и ящик мыла. У нас как раз не вистачає води і пищи. Теплих вещей не хватает. У вас нема що їсти, або чого кусок хліба в руках. Це я не будемо говорити, що я робив. А як дозволили забрати загиблих? Та вони не до що дозволили, вони самі вже, наверное, тиждень виходять на керівництво і говорять, що заберіть трупи, тому що їх животне порозтягивало. Вот сегодня уже со вчерашнего дня вот напрямую они сказали, заберите, потому что пусть похоронят по-человечески. Вот и мы сейчас сколько доставали, не знаю, 8 или 9. А кто знает? Не знаем, это, блин, это техника. Ну что, дебилизм посылать на помощь по 2-3 машины. Оно все стоит по дороге сожженное. Там от кого-то остались кусок руки, нога, еще что-то. Все. А ви теж з Нацгвардії? Я з регулярних військ. Десантники? Да. А десантників не пропускають, так? Да? Вони всіх пропускають, і Нацгвардію теж. Нету приказу вийти? Да, нету приказу вийти. І ви возвращаєтесь зараз назад? Якщо ми не повернемося, вони просто-напросто можуть взяти, штурмануть все, всіх, хто там є. Сколько вас приїхало? Да. Нас приїхало 5 чоловік. А как там вообще парни? То есть это правда, что в кольце? Это правда. Это правда, что в кольце. Причем кольцо уже готовилось и делалось очень давно. У них позиции укрепленные, они закопаны. Ни за день они закопались. Стоит полковник Чумак. Вот и все. Он согласен на коридор, что мы выходим. Да, это все правда. И вдохните полной грудью этот запах, который исходит от этой машины. Если вас не стошнит, вам повезло. Я ничего больше не чую. Русская пресса. Вот мы как это грузили, русская пресса была. Они все снимают. Все на видео снимают. Даже если вы как тупо грузили. Да, как выкопывали, как грузили. Все. Они позавчера были на переговорах. Сепаратисты сказали без технику забрати з собою. Ви вирішили забрати боєкомплект повністю. Во. Повністю, коротше, і їхній комбат їде з нами.
доїжджає ось тут сепаратистів. Сепаратистів, да, їх доїжджає сюди 500 метрів, потім вертається за новою групою. І так нас виводить звідти з окружання цілий день. Скільки там чоловік послушало? 110. Це разом з високомобільними, да, це десантними військами. Тобто з ВДВшниками. Ого. Що там таке? Командування нас бояться це потягати, зв'язочки боїться потягати. Через то вони позвонив міністр оборони, хоча що до Національної гвардії міністр оборони немає, я не знаю. Скільки ви ціл забрали? Цілих забрали 4 і кусків 8 чи 10 кусків. Ми не знаємо, чи ті куски, чи тіла трьох айдаровців і одного нашого капітана москаліка. З водою дуже погано, вчора привезли воду, ми випили всю воду, яка була в калюжах. О, і просидили пару раз, і ту жижу, яка там лишилася, п'ять. Ну, вчора повезло, вчора привезли нам воду, я не знаю, дай Боже здоров'я, хто це діло організував. Дай Боже здоров'я, щастя і не знаю там що. Так ви приймаєте рішення самі виходити чи як? Я, на жаль, скоріше всього, або ви, якщо нам дасть зараз командування до командир полка стоїть, якщо він дасть командування вийти, ми виходимо. Якщо не дасть, ну, наші 100 людей буде на його совісті. Я нічого більше. Значить, ви залишитесь? Ну, залишимося, звичайно. А як вам сказали, що ви маєте обов'язково вернутися? Тобто, що ви маєте якийсь меседж сюди передати? Ні, вони кажуть, коротше, хочете лишатися тут, обов'язково. Якщо хочете, лишатися типу, тут. Я не можу лишитися, у мене там хлопці, куди ж я лишуся? Ага. А я чула, що командування дзвонили, що Полторак дзвонив, що Гройсман туди до вас дзвонив. Дзвонив Гройсман, дзвонив Полторак і дзвонив. Вони не вояки, вони бізнесмени. І що вони вам кажуть, тримайтеся? Тримайтеся і все, ну що триматися, ми ж ніколи не були у цьому, як називається, в окруженні. Ну що вони можуть сказати ще? Це пересіння дають до 11 годин ночі, дають нам останній шанс, китайський шанс вийти. А далі що? А далі сюди виходимо. Ні, а якщо не вийдете до 11, ну, то значить, що? Значить, танками нас давити. В них там з одної сторони 16 танків, з другої сторони 5, з третьої сторони 5, а в нас 4 нещасні бетери. Техніка і стрілецька зброя. А і в них все. Артилерія? Ні, наша артилерія – це наша артилерія. А в них там птури є і прочее. Там все, ну, щоб нас знищити, вони просто бояться наверх своїх, то також цей, тому що це чуть-чуть, знаєте, щоб вони чуть-чуть своїх втратити. Там все замінюють. Там, да, там особливо техніки. Они нас выпускают, они нас даже выводят. Лепесточки, которые применялись в Афганістані. Такие маленькие листочки, вот такие, зелененькие. Наступаешь в нее вот так, ноги нету. Лепестки, да. Лепестки. И их там, они выгрузили целый 66-й газон. Ви представляєте, скільки? В них дуже добре обмундирування і техніка. Да. Вони к этому давно готові. 22 единицы техники, танков ми сьогодні насчитали утром. Смело. Ходили в розвідку, да. Насчитали 22 единицы танков. Плюс стоїть 2 установки град на нас. Наведених на наш квадрат. Это в смело. За смелым. За смелым. За смелым. Плюс стоят установки града 3 единицы. На остальные квадраты, где стоят наши. Каждую ночь у них выгружаются машины, по 5, по 6 единиц выгружается машина. С боеприпасами, с продуктами, с усим выгружаются машины. Мы только спостерегаем, хотя мы от нас до их буквально 320 метров. От нашего блокпоста до их 320 метров. Мы можем ударить. Побить їхні машини. Ми спостерігаємо завжди. Вам наказ. А в нас перемир'я. А потім на ранок нас мінами і облажують, які привозяться ночі. Починають в 6 утра і до 12 до часу ночі. Я ж кажу, сухостю війну затягує. У нас 3 рази, коротше, казали, що ми 3 рази в попасному об'являли. Сидимо там, коротше, і піпо п'ємо. Командіровці. Так, командіровці. Всім сказали, об'явили, ми командіровці. Так, а якби ви вам дали техніку і підмови, б стояли? Стоїм. Поїхали, побачимо. 22 одиниці техніки нашої розбиті. Ворони доїдають наших хлопців. Оте, що ми викопали, забрали, те, що вони їм дали. На наші уступки пішли. Ми на їхні. А скільки у вас 200-х загалом? 200-х? Більше 200 чоловік. А з їхнього боку регулярна армія чи козаки, чи хто? Козаки. Козаки і 3-4 полк спецназа Псковського. Псковського. І плюс і ті самі, які
сербы, чечены. Сегодня ночью потянулись чечены с той стороны. Таких много там выходит? Да там их хватит. Сегодня ночью потянулись, целую ночь гула техника, как они подходили. Дуже много приехало чеченцев. А чи є вероятность, что они пойдут и на 32-й, и на той, и на 31-й блокпост? Ні, звичайно, є. Вони віджимають територію. Вони не просто забирають територію. А наше командування тупо сидить і нічого не робить. Там російське телебачення. Вони знімали, як ми грузили, 200-х викопували, грузили. Російське телебачення. Вадик, це вода, я не знаю. Закидай туди, якщо пропустити, пропустити. Якщо пропустити, пропустити. Ну, навряд ли пропустити, мужик, я вам чесно кажу. Я ж кажу, вони сказали так. Вибачайте, це війна. Ми прийняли рішення воду не пропускати. Все. Що вже тебе?